Вірл Назал Бустер – ваш захист від шкідливих речовин у повітрі. Купуйте в аптеках міста. Телефонуйте 080 033 81 81. Якщо осінь у вашому сприйнятті найсумніша та похмура пора року, придбайте червоний берет або яскраві шкарпетки, що поєднуються за кольором з вашою парасолькою. Від їх наявності обов'язково підніметься і ваш настрій, а прогнози синоптиків не робитимуть вам погоди. А що саме передбачають нам фахівці синоптичної справи, ви дізнаєтеся прямо зараз. З вами Антон Поцелуєв, вітаю! Отже, у суботу, 21 вересня, погода в Україні майже не зміниться у порівнянні з днем минулим. В деяких областях прийдешня доба з дощу почнеться, в інших – дощем закінчиться. Безхмарний день без опадів можна буде очікувати лише гостям та мешканцям Одеси. Саме тут, до речі, найтепліше по країні. В день термометри покажуть 18 градусів. Найнижчі денні показники – плюс 10 градусів – можна буде відчути в Сумах та Рівному. І докладніше про погоду у кожному з регіонів. В центральній Україні холодно вночі, у Полтаві та Кропивницькому температура повітря у цей час впаде до 5-6 градусів тепла, у Черкасах навіть до 3. В денні часи стовпчики термометрів піднімуться не вище 13 градусів з позначкою плюс можливі опади. На півдні країни нічне повітря охолоне до плюс 8 градусів за Цельсієм, а в денні години термометри покажуть 13-18 тепла. Ранок в регіоні має бути ясним, а надалі незначні хмари з'являться лише над Херсоном та Симферополем. До того ж, у порівнянні з іншими регіонами тут очікується найменша кількість опадів. Починаючи з 2002 року, 21 вересня щорічно відзначається Міжнародний день миру. Цього дня ООН пропонує всім країнам і народам припинити воєнні дії та провести офіційні інформаційні акції, що нагадають про важливість і необхідність миру для кожної окремої людини на планеті. І повертаємося до прогнозів. У Західній Україні вночі термометри покажуть 5-6 градусів тепла, в день 12-14, а в Рівному лише 10 вище нуля. Ще до світанку в Івано-Франківську дощитиме, інший час доби регіон проведе під хмарним небосхилом, але без опадів. Переходимо до північних областей. Чернігівщину очікує найхолодніша по країні ніч з температурою повітря 1 градус вище позначки 0. У Житомирі та Сумах в цей час буде 4-5 градусів тепла, у півдні на термометрах можна буде побачити 10-13 градусів. В регіоні передбачається мінлива хмарність, а опади можливі лише у Сумах в денні години. На сході України цієї доби має бути дуже мінлива погода. Тут і сонце, і хмари, і дощові краплі – все відразу. Опади обійдуть стороною лише Бердянськ. Середня денна температура по регіону складатиме 12 градусів тепла. Управляти диханням тепер можливо. Назал Бустер від компанії Вірл. Інноваційний девайс, що простежить за вашим диханням навіть під час сну. З ним ви отримаєте достатню кисню та забудете про хропіння. Вірл Назал Бустер – ефективність доведена дослідженнями. А зараз детально про погоду східного регіону. У Луганській області вночі прогнозується 6-8 градусів вище нуля, в день 11-12. Протягом доби на небосхилі спостерігатиметься мінлива хмарність, а мешканцям слід очікувати рясних опадів. На Донеччині хмарний небосхил так само проллється дощами. У нічні години температура впаде до 6-7 градусів. В день повітря прогріється до 13-14 вище нуля. У Маріуполі добові показники складатимуть 9-14 градусів. У Дніпропетровській області доба почнеться з температурою повітря у 5-7 градусів тепла. Вранці на небосхилі можна буде побачити мінливу хмарність, а в день час від часу у Дніпрі, Павлограді та Кривому Розі будуть лити дощі. Денні показники термометрів зафіксуються близько 12-14 градусів з позначкою плюс. І нарешті про погоду у Києві. Мешканці та гості столиці побачать, як стовпчики їх термометрів поступово піднімуться від нічних 5 до денних 11 градусів тепла. Що ж сказати, небагато, проте й дощів немає. На небосхилі можна буде спостерігати лише невеликі хмари. Це вся інформація про погоду суботи 21 вересня. Нехай в ваші двері входять лише добрі люди, гарні новини і цікаві події. Та пам'ятайте про яскраві шкарпетки. Все буде добре.
медичний засіб Viral Decept. Безпечний та корисний. Купуйте в аптеках міста. Телефонуйте 080 033 80 83.